Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота. І ми починаємо. День Соборності важливий для українців усіх регіонів. Що він означає та чому ми повинні пам'ятати про цей день, будемо дізнаватися зараз від Валентини Галацької, кандидатки філологічних наук. Дякуємо вам. І будемо говорити сьогодні ще і про розуміння і значення цього дня для українців, які зараз живуть в Україні, і для українців усього світу. Бо нас роз'їхалося зараз майже усіма країнами світу. Тож, пані Валентино, що цей день означає для вас особисто? Доброго дня. Ви знаєте, я пригадую 1990 рік, 22 січня, морозений такий от день і вечір, уже темний. І коли на Софійському майдані в Києві відбувся такий от мітинг, це з Лука. І люди, тоді ще, як сказати, під забороною, бо не було незалежної України, стояли, взявши за руки від Львова, як кажуть, до Києва. І виступали на цьому майдані Олесь Гончар, Дмитро Павличко. І це був такий от посил великої енергії, національної гідності, розуміння тих заборонених історичних і культурно-мистецьких моментів. І якщо вірити фактам історичним, то я не історик, але постараюся інтерпретувати і як в мистецтві це, в літературі, в театрі це позначено великими нашими майстрами. Після Першої світової війни українство теж розділилося, половина опинилась в Польщі, в Чехії. І от в час існування Центральної Ради в 1918 році, це позначено універсалом, четвертим універсалом Центральної Ради, от якраз цей акт з Луки був якби оприлюднений. І в Києві на Софійському майдані відбулося отаке от зібрання. І в свій час у Львові. І оцей день, як день єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, тобто з УНР. І потім в радянський час це, звичайно, ну, як заборонялось ні в плані, мабуть, історичному, ні в плані мистецькому. А от зараз, починаючи з 90-х років, і тим більше зараз, такий от день і в Україні відзначається. Наскільки я знаю, починаючи з 1999 року, як таке державне свято. І тут першим, мабуть, виступає слово «соборність», що така от асоціація врочистості з ним виникає, що це неподільність, це єдина територія. І в контексті єдиної посили людей до волі, до відстоювання своєї території, і в контексті якраз от російсько-української війни, наших непростих сьогоденних подій, це досить актуально, це єднає і це пам'ять про те, що було, є і повинно бути. Пані Валентино, от ви брали участь у заходах, присвячених якраз цьому дню. Розкажіть, будь ласка, про свої враження, про те, як ви переживали цей день, чому саме вам довелося в цих заходах брати участь, ну, яка промова була? Ну, роки, я була членом товариства «Просвіта», тоді це було на такому посилі великому, такому і творчому, і патріотичному. І це, ну, а зараз, ну, в силу своєї от діяльності творчої, наукової, викладацької. І я скажу, мабуть, що зараз це важливіше в ці наші непрості дні. І в цей час, мабуть, в кожного з нас, і в тому числі і в мене, піднімається такий от щабель гордості за свою державу, усвідомлення її таких от коренів історичних, великої мистецької такої от цінності. І це дає оптимізм, дає от такі от позитивні емоції на подальше майбутнє України. Зараз до Західної України багато переїхало людей з Дніпропетровської області, з Донецької, з Луганської. Тобто можна сказати, що ось таке було так, змішання і воно справді неочікувано було для багатьох людей, бо не збиралися їхати, так? Але ховаючись від війни, люди так, поїхали і там успішно живуть і продовжують свою діяльність. Як ви думаєте, оце саме от війна, виходить, підштовхнула нас так, до того, що до ми стали ще більш єднані? Розуміння оцієї спільності і пошуку цієї національної ідеї, і спільності своєї території, і спільності якоїсь духовної єдності. От
мабуть, це справджується сьогодні особливо. Ну і, звичайно, багато творів літератури, мистецтва, присвячені цій події, вірші, починаючи від сучасних митців слова, закінчуючи митцями діаспори. Театральне мистецтво от активно це пропагує і в плані такому навіть інтерактивному, коли робляться флешмоби, особливо для молоді, це от дуже зараз і прийнятно. І я сподіваюся, що в цей день і навчальні заклади, і якісь культурно-мистецькі організації от саме флешмобами, такими виступами привернуть увагу до цього неповторного свята. А як ви думаєте, пані Валентино, що повинно бути саме в цей день, щоб люди зацікавилися не просто подією, а щоб вони знали і розуміли, що це дуже важливо для України зараз, щоб не було навіть думок про розділення, не було думок про сварки між українцями одного регіону, іншого, там ще, ще можливість ще раз сказати, що ми українці? Ну, це може, просвітницька повинна бути робота. Це і ваші медіа, які роблять екскурс в давнину, в події 1918-19 років, до президента, я прекрасні чорно-білі кадри, я пам'ятаю, з Грушевським, з Винниченком на Софійському майдані. Це такі от культурно-просвітницькі заходи, можливо, і театрально-концертні програми, і вистави, якщо вони є. А що там повинно бути? І такі от літературно-музичні, ну, про патріотизм, про соборність, про наші витоки. Про досягнення українців. От таке бути. І от театр Шевченка виступив от з таким от літературно-музичною композицією біля пам'ятного знаку Незалежності. Соборності біля нашого історичного музею. А можливо, ще знаєте, обмін, якщо, так, наприклад, ми зможемо прийняти, зможемо показати у нас театральні вистави, наприклад, Івано-Франківського театру, ну, там, чи Львівського. Показати, але це важко економічно зараз, але звичайно. Чи поїхати туди, так, щоб з нашого міста поїхав так, театр, так, наприклад? Так, безумовно, тобто пізнавати також культуру Придніпров'я. Так, тобто це також буде давати можливість людям розуміння, так? І ми будемо бачити їхню культуру, ну, їхню, я маю на увазі, регіональну, так? Тому що у них, так, справді теж є багато чого такого особливого, цікавого, але ми можемо це не сприймати от так близько, як ми би це робили, якби у нас було тіснішим спілкуванням. Так, це народне мистецтво, ну це фольклор, це художня література, це, ну, образотворче мистецтво, кожен у своїй царині от може виявити себе, оці от національно-патріотичні ідеї. Пані Валентино, а що на сьогодні, на сьогоднішній день проводиться? От ви кажете, що економічно не досить то і вигідно, щоб не те, що був вигідно, такий треба, обмін. Щоб вивести театр, це... Ну, от ваше, ну, я, наприклад, важко, з вистовою, важко, важко. Це можливо, але це, ну, важко. Угу. А що можна зробити от на сьогодні? Ну, от такі, скажу, що ви вже виступи, робите? Виступи такі от камерні, виступи на різних майданчиках, ну, що, в місті, в області, будь ласка. Виступи от якраз у пресі, на радіо, на телебаченні, флешмоби. От таке от можна зробити, концертні програми. А які саме спектаклі зараз могли би підійти до такої тематики? Чи є зараз, ну, є в репертуарі театру, вони, в принципі, нещодавні вистави 22-23 року прем'єрного. Це вистава молодого режисера Івана Карнауха «Край», якраз і про події війни, і про місце любові в цій війні. Це такий от най-най-най от цікавіший, наприклад, момент. І театрально-концертні програми, концерти патріотичні. От такі програми можна показувати. Пані Валентино, а скажіть, будь ласка, з приводу участі молоді, і як молодь реагує на саме на такі дні, на такі події? Адже молодь частіше, раніше ми бачили, що вона була трошки така відсторонена, так би мовити, у неї є свої інтереси, свої зацікавленості, і до таких високих матерій важко притягнути молодь, і, ну, це тільки стосувалося тієї молоді, яка була вже, угу,
зацікавленою, і до того моменту вона брала активну участь, наприклад, у формуванні національної свідомості, чи вона, наприклад, вже була десь задіяна, так? А якщо так. Ні, то це зробити важко. На ваш погляд, от ви маєте ну, доньку. Форми різні використовувати, скажеш, це цифрових досягнень, будь ласка, можна гуртувати молодь, навіть коли ви навчиться в онлайн-форматі. І в цьому ж форматі можна проводити всілякі. А студенти ваші? І студенти так само, і все, але вчаться всі в онлайн-форматі. Але в цьому плані можна робити якісь от покази, якісь лекції, якісь презентації, якось от залучати. Можна це чи робити. Чи є це вже на сьогодні? Можна, ну, це ми розуміємо, що можна, да. Але тут же хочеться, щоб так, вже було так, на так. Сьогодні. Ну, от в плані, я ж сказала, от флешмоб, в плані там конкурс якихось літературних творів от є. Конкурс, скажімо, образотворчих якихось творів, там малюнків чи плакатів. Все це вже є, можна, так? Так. Дивлячись по яких там вишах чи по яких от середніх навчальних як закладах. Як ваші студенти? В чому вони беруть участь? І от я, до речі, є членом журі обласного конкурсу дитячо-юнацької звичаї надії і ігри мого краю. І от там теж матеріали представлені, зараз от ми в кінці січня будемо підводити підсумки, там от теж матеріали є представлені от до, на таку от національно-патріотичну соборну тематику. А що вони малюють? Вони пишуть, вони збирають фольклорні матеріали, вони пишуть наукові такі от розвитки, наприклад, з історії весілля от нашого регіону, там, чи Павлоградського району, чи селища Романково поблизу Кам'янського. Вони збирають ну, от такі от фольклор, колискові пісні там, цього району. От це теж внесок у... Якого віку діти беруть? Діти від попадалися роботи, та від 1 до 11 класу, але от 3 клас, середня школа, 5, 7 клас, от прекрасно. Якраз ви вже виражають. Багато прочитали таких? Багато, і от мене от вразили. Кого будете буквально. Виділяти? Ну, мабуть, це, ну, ми поки ще так не кажемо, але от, наприклад, дослідження весільного обряду, там от дуже цікаві, коли записані такі от інтерв'ю і інтерпретовано науково, як провадилося весілля на початку 20-го століття, наприклад, і в кінці 20-го століття. Взято одна життя однієї родини, і от прабабуся, бабуся, які от атрибути цього весілля, які пісні співали, як робився дивень за особливим рецептом чи весільний коровай. Оце теж внесок отакий от в нашу духовну культуру і в ідею соборності. А як будете потім вирішувати, скільки членів журі зараз є? Ну, вирішувати... Подаються матеріали на нагородження, зрозуміло, воно буде більш символічним в управлінні нашої освіти так. І науки. І от накази спеціальні будуть відзначені і класи, пошукові загони, і керівники. Угу. І потім що це буде давати? Ну, це такий стимул буде для їхньої презентації, для їхнього розуміння, для того, щоб вони усвідомлювали, що їх помітили, і не в плані такої от... гордощів, а в плані того, що вони ну, на правильному шляху такого от наукового і духовного пошуку. Як ви вважаєте, чи з'явилося зараз через війну у українців оте правильне розуміння цього дня, відзначення цього дня? Тут кожен має свою життєву історію. В когось вона безпосередньо пов'язана з переселенням, чи хтось із родини, наприклад, тут в... воює, чи хтось займається волонтерською діяльністю. Мабуть, від сили от внеску кожної людини в перемогу, в допомогу нашим Збройним силам, мабуть, теж розуміння це от пропорційно посилюється. Дуже патріотична у нас молодь стала. Від того, що дуже приємно, що розмовляють українською мовою, до їхніх таких от... життєвих дивізій, пов'язаних з національною ідеєю. Це дуже приємно. І ще хочеться додати, що от в театрі от ви також знаєте, що з'явилося багато акторів, і вони також приходили до нашої студії. Україномовні так. Актори – це справді ті люди, у яких є чітка життєва так. Позиція, які розуміють, де вони знаходяться, і що вони будуть робити далі, і який внесок в розвиток української спільноти вони самі роблять. Отож, це дуже приємно, це радує, що саме зараз через такі складні події, але ми вже тепер маємо розуміння. Ми тепер бачимо, так. Що справді є та молодь, яка буде створювати справжню Україну.
Ну, сподіваємося, і треба, щоб молодь зростала, її треба помічати, виховувати на таких же традиціях народних, державотворчих, націєтворчих і на традиціях української соборності. Я вам дуже дякую. Валентина Галацька сьогодні була в нашій студії, а ми зустрінемося вже за декілька хвилин.